Хотів би прокоментувати ті події, які відбуваються зараз на Калинівському ринку, про ті відносини, які в нас складаються з ринком добробут. Тема досить цікава саме для Чернівців. Чому для Чернівців? Тому що комунальне підприємство «Калинівський ринок» 31 жовтня отримало дозвіл на використання земельної ділянки на території ринку добробут, яку влітку цього року Вищий господарський суд міста Київ передав у власність Чернівецькій міській раді. Значить, ще раз повторюсь, 31 жовтня Чернівецька міська рада на сесії проголосувала про передачу даної земельної ділянки на використання для Калинівського ринку під влаштування автомобільної стоянки. Цього понеділка керівництвом Калинівського ринку та співробітниками було здійснено завезення майна на територію Калинівського ринку. На жаль, політичні сили викрутили це як рейдерське захоплення. Досить багато, я читав в пресі, молодиків тут було, спортивної статури, спортивні брюки. Значить, хочу прокоментувати. На територію Калинівського ринку, яка знаходиться на Бучі, земельній ділянці добробуту, заходив директор Калинівського ринку, охоронці, які тут працюють, мої заступники і робітники, які відповідно встановлювали дане майно. Жодних сторонніх осіб на території Калинівського ринку на той час не перебувало. Тому хочу спростувати, що це якесь захоплення. Ще раз підкреслюю, ми комунальне підприємство, ми виконуємо рішення сесії депутатів, тому про якесь захоплення мови взагалі не може йти.